Вітаю вас, друзі! З вами Анна Бездоля й урок української мови. Як Чип і Дейл поспішають на допомогу, так і я примчала повідати вам про групи слів за походженням. Готові навчатись? Тоді вперед. Якщо б я запитала у вас, хто ви, звідки ви, то без сумніву, ви відповіли б: ми українці, ми з України. Зі словами, так само ми можемо відслідкувати. Де народилося кожне слово, звідки воно до нас прилетіло. Звичайно, нам важливо розпізнавати, це наше українське слово чи слово прибулець. Будемо загартовувати це вміння. Почнімо. Перше завдання для вас: спробуйте з'ясувати, які слова власне українські, а які іншомовні. Гайда виконувати. Спочатку перелік слів: футбол. воротар, рефері, штанга, підніжка. М'яч, матч, гравець, аут, чемпіонат, змагання, фінт, щитки, фінал, дриблінг, автогол. Натисніть на паузу, запишіть у слова, поділивши їх на дві колонки: зліва іншомовні, справа власне українське. Тільки потім зніміть відео з паузи і перевірте себе. Згода. Молодці, ви чудово впорались, настав час перевірити. Зліва ми записали іншомовні слова, можливо, деякі з них вам невідомі. Не біда, у нас є рідівна соломинка, словник іншомовних слів. Ось так він виглядає, але якщо під рукою немає паперового, прошу, користуйтесь електронним. Коротше, зі мною з'явиться QR-код. Відскануйте його, і ви потрапите на головну сторінку тлумачного онлайн-словника. У прямокутній комірці впишіть слово і дізнайтесь його значення. Як от це роблю я. Футбол. Командний вид спорту. РЕФЕРІ. футбольний суддя. Штанга. Вертикальні стійки на воротах. Матч. Гра між двома футбольними командами. Аут вихід м'яча за межі ігрового майданчика. ЧЕМПІОНАТ. Змагання, міряння сил, турнір, першість, конкурс можна казати по всякому. ФІНТ ОБманний рух. Виверт, хитрість. Фінал завершальна частина спортивного змагання. Коли визначають переможців гри. ДРИБЛІНГ. Це дія з м'ячем, націлена заплутати супротивника і пройти далі. Автогол. М'яч забитий футболістом у свої ж ворота. Чи є якісь підказки, щоб упізнавати іншомовне слово, не заглядаючи в словник. Так, є. Ось вони. Збіги приголосних. Ось погляньте, поруч стоять Ау і Е у словах «аут» і чемпіонат. Скупчення приголосних, які незручно вимовляти: шт. Штанга тч, матч. Усі слова з літерою Ф. Футбол, фінал, фінт. Немає чергування в корені, наприклад, фол, фолу. А от українській мові чергування властиве сік, соку, кіт, кота. Ще однією ознакою іншомовності є багато складів у слові: автогол, дискваліфікація, невідмінювані слова, рефері, пенальті. Особливі префікси або суфікси, як от у словах інсайт, дриблінг. До речі, як правильно наголосити слово ознака чи ознака? Ловіть веселу підказку. Між прочим, стабільність це ознака. Оз ознака. Стабільність це ознака. Справа ми зібрали в колонку власне українські слова: воротар, підніжка, м'яч, гравець, змагання, щитки. Щитки важливо зауважити, потрібні футболістам для захисту гомілок від ударів. І хай це наше маленьке дослідження буде якісним. Знаєте, звідки в Україну прибули всі ці слова туристи? Не повірите, хоч батьківщиною футболу є Англія, багатько слів родом не лише звідти. Ось, наприклад, з Англії приїхали слова футбол, форвард, з Німеччини штанга, бомбардир, стадіон. З Франції прилетіли такі слова, як чемпіонат, арбітр, атака, контратака, ліга, фланг. З Італії фінт ліберо фінал. До речі, ліберо це футболіст, що страхує дії своїх товаришів з оборони. Цікаво, що в Польщі англійське слово футбол замінили власним словом півка ножна, що дослідно можна перекласти як м'яч ножний. А ви знаєте, як перекласти слово футбол по-українськи? Є такі варіанти: копанка бо копають м'яч ногою, ногом'яч буцалка. Стусанка. А як би ви переклали футбол українською? Чекаю на ваші відповіді. Мій інстаграм Анна Бездоля. Пишіть. На щастя, жваве запозичення чужих слів не означає, що в нас українців бракує фантазії. Навпаки, це означає, що ми дуже дружелюбна нація. Подорожуємо світом і, окрім сувенірів, привозимо додому ще й нові слова. Оскільки ми вже поговорили і про футбол, і про подорожі. То цікаво, чи знаєте ви, який українець є одним із найвідоміших тренерів в історії світового футболу? Буду рада, якщо здивую вас, це Валерій Лобановський. Він народився в Києві, в столиці України. Як тренер він 13 разів приводив команду Динамо до чемпіонства. Валерій Лобановський вважав, що переможцями стають не стільки гравці-зірки, скільки команди зірки. Тож, дорога моя команда. Будьте сьогодні моїми зірками і відгадайте за іншомовними словами-підказками, про яку країну йдеться. Запишіть три слова. ОРИГАМІ Ікебана Суші. Яка це країна? Японія. Наступні слова асоціації. Попкорн Кока-Кола. Фейсбук. Безперечно. Це Америка. Блават Перебендя. Легіт. Я навіть не сумніваюся, що ви впізнали, це власне українська лексика. Правда, словаці трохи призаботі. Блават це волошка, ще так називали шовкову тканину блакитного кольору. Перебендею називали людину, яка вміє дотепно розповідати. А легіт легкий приємний вітерець. Дякую вам за активність. Усі ви молодці! А тепер час поговорити про наші рідненькі слова. Власне, українська лексика це слова, які виникли в українській мові надзвичайно давно, з появою тих понять, які вони позначають. З усіх слів української мови вони є найкрасивішими, бо неповторні і самобутні, як борщ та вареники. Тільки ви їсте борщ або вареники, ви розумієте, що це Україна. Тільки ви чуєте слова мрія, левади, зелений, ви теж знаєте, що ви в Україні. Власні українські слова це код нашої нації. До споконвічної лексики належать слова, що позначають місцевість, левада, вибалок, гай, час щодня, щогодини, щороку, членів сім'ї, донька, дочка, брат назви тварин, курка, лоша, качка, каченя, курча, цуценя, назви страв, вареники, галушки. Паляниця, ознаку дії, стану, осторонь нишком, миттю, ницьма, навпростець, наввипередки, навпомацки, завширшки, сторчака, обмаль, горілиць, вічнавіч, у досвіта, надвечір, заздалегідь. Власне, українська лексика якраз і відображає національні особливості української мови і теж має свої особливі ознаки. Помітили буквосполуки ере, еле, ора оло усе перед вами українське слово. Ви звернули увагу, що в слові є чергування голосних або приголосних теж хороший знак. У слові є суфікси, які додають позитивного чи негативного відтінку? Беремо! Це наше українське. Літера «зі». О це теж наша національна фішечка. Про цю літеру Іван Малкович навіть вірш написав. Свічечка букви І. Хай це, можливо, і не найсуттєвіше. Але ти, дитино, покликана захищати своїми долоньками крихітну свічечку букви І, бо, кажуть, дитино, що мова наша солов'їна. І тако ж цінною є літера Г гудзик, ганок, гава. На фінал нашого уроку підготувала для вас лексичний квест. Хто дасть правильні відповіді на всі мої запитання, хай вважає себе чемпіоном. А кому не вдалося з першого разу відповісти правильно, то не сумуйте, наберіться терпіння, перечитайте ще раз правила, і все у вас буде гаразд. Я вірю. Яке це слово? Оберіть правильну відповідь. ґирлиґа. Українське чи іншомовне. Українське ґерлиґа це дерев'яний ціпок, часто загнутий на кінці, яким користуються пастухи старі люди. Азарт, українське чи іншомовне? Іншомовне, по-нашому запал, завзяття. Дебелий теж українське слово. Хтось міцної будови, здоровенний. Спікер слово спікер іншомовне. По-українськи речник, промовець або оратор. Мереживо. Українське слово має красивий суфікс –иво, що є також у таких словах, як прядиво, варево, печиво, морозиво. Дефект це слово іншомовне. Український відповідник ВАДА. Дуель слово запозичене в нашу мову, те саме, що поєдинок. Хвиля. Це красивезне українське слово. Згадуємо море, хвилі. А в старших класах дізнаєтесь про такого письменника, як Микола Хвильовий, «Обрій» – слово наше. Особливо тим, що має багатько синонімів, про які ми говорили на попередніх уроках. Мрія. Це українське слово. Творцем його є письменник Михайло Стерицький, бо це він його і вигадав, уявляєте? Десять слів. Тест завершено. Вірю, що одночасно зі мною ви відповіли на всі запитання правильно. Друзі, сьогодні на уроці ви дізнались про власне українську та запозичену лексику, а також про існування іншомовного словника. Знайте, що українська мова прекрасна і завжди дає вам вибір, як сказати хобі чи захоплення, комфорт чи зручність, момент чи мить. А з вами була Анна Бездоля, провайдер, тобто постачальник ваших знань і гарного настрою. Раджу вам переглянути конспект до уроку та виконати цікаві завдання. Бувайте і правила пам'ятайте!